Голова Севастопольської міської держадміністрації здійснив робочу поїздку Ленінським та Нахімовським районами. Об'єктами прискіпливої уваги чиновника цього разу стали парки розваг та відпочинку у центрі міста, а саме Комсомольський парк та парк на історичному бульварі. Завітав Володимир Яцуба з чиновниками на Слов'янський ринок і на будівництво мосту біля залізничного вокзалу. Очільник виконавчої влади міста не на усіх об'єктах залишився задоволеним умовами їх утримання. За подіями під час адміністративного рейду спостерігала Алла Харіцька. Першими місцями відвідування стали міські парки розваг та відпочинку. Комсомольський парк зранку зустрів гостей тишою та безлюддям. Лише один чоловік, який виявився працівником парку, а саме слюсарем, повідав голові влади міста про стан центрального місцевого парку. Ну що за 5 років тут обновили, поставили нові качелі. Нові атракціони, от, пожалуйста, стоїть, от трьохетажний этот лабіринт стоїть. Потім, ну, обновляються фігури, ну, таке от все. В основному такой вот самое большое, вот этот вот лабиринт. А сколько стоит там? Там 30 гривен на целый день, с утра и до закрытия. То есть без лимита. А вообще цены вот по этим аттракционам? Ну, разные, от 5 гривен и 5-10. Такие, которые слишком сложные, там 15, это там всего 2 аттракциона. Під час прогулянки парком Володимир Григорович поспілкувався з відвідувачами парку і зупинився біля занедбаного приміщення колишньої фотостудії. За знесення цієї будівлі її господар вимагає 80 тисяч доларів з місцевого бюджету. З цього приводу Володимир Яцуба зазначив. Ось це частна власність. Я вам обіцяю, ну, в понедільник не встигну, а в наступний понеділок я вам розкажу, хто його віддав в парку, хто підписав. Сейчас требуют 80 тысяч долларов с города, с детей требуют, для того, чтобы его это убожество убрать. Но это частная собственность. За какие колышки выкуплены, я не знаю, но выкуплены. По этому парку, чтобы мы дальше не шли, есть комплексная программа, которую район разработал. Ну какая комплексная программа? Убрать торговые точки, да, вот. Практически все по аллее, що ми йшли, ми їх убираємо. Ми уберемо торговлю. Приморський бульвар дасть предложення по озелененню. І приведемо порядок фонтанчик. Позапрошлом году ми убрали відсюди по моїй команді вот эти всі зарабатуючі теми. Ми, ну, його треба приводити в порядок. Там система подачі води слабая, ну воно слабе, треба його робити. Вот эти детки там. Они уже больше на, если б черное покрасить, они больше на негров были, потому такой слой краски. Надо тоже думать, как... Короче, нужно привести в порядок. Лошадьми, я уже разобрался, занимает бывший милиционер. Это его бизнес. Я не хочу называть его фамилию, но если вы это покажете, я к нему обращаюсь. Пожалуйста, пусть лошадки ходят. Но за лошадками надо убирать. На території історичного бульвару пам'ятні історичні місця не реконструвалися з 1954 року. І це не жарт. Про це очільникам виконавчої влади міста розповів директор Національного музею героїчної оборони Севастополя Олександр Рудомьотов. Цьому році вперше на відновлення історичних об'єктів міська рада виділила 106 тисяч гривень. В 54-му году этот комплекс был сделан, да, и все. И с тех пор ни копейки денег сюда не выделяли. Нет. Вот это первый горсовет по моему предложению. 100 сколько? 106 тысяч. 106 тысяч выделил? Да. И ты начинаешь эти работы, да? Да. Хорошо. Через сколько я приведу сюда журналистов? Ну, сейчас как только деньги поступят. Ну, думаю, Дню города сделаем. Дню города сделаем. А? Дню города сделаем. Завітав Володимир Яцуба і на Слов'янський ринок. Торгівля тут йшла повним ходом, було чисто та прибрано, за що голова Севастопольської міської державної адміністрації подякував керівництву Ленінського району. Останнім об'єктом оглядового рейду адміністративної делегації став довгоочікуваний об'єкт Нахімовського району міст на залізничому вокзалі. Роботами, які, як запевнили усіх присутніх будівельників, відбуваються навіть вночі, Володимир Яцуба залишився задоволеним. Під час розмови з представниками засобів масової інформації це місто він усіх запевнив, що 1 травня модернізований міст буде подарунком для усіх севастопольців. От уже стовби для переносу. Опори. Опори. Тролейбусні. Ми вже тролейбусні опори ці будемо срізати. Нові тролеї, нове світлофорне рухання. Ну, коротше, все, практично новий буде мост.
У найближчі дні голова Севастопольської міської державної адміністрації має намір відвідати кілька об'єктів у Балаклаві. Такі візити міської влади покликані зрушити з місця ті справи, що було викладено в довгу шухляду.